Доброго дня всім. І ось військові відповідають на питання, Білорусь готується наступати чи ні. І більшість військових радять на найближчі місяці виїхати з півночі Рівненської та Волинської областей. Я теж згоден з цим. І вважаю, що людям, у яких є діти, особливо маленькі, люди, які не в змозі швидко виїхати, якщо буде наступ, повинні заздалегідь вже готуватися виїжджати. Це моє таке побажання і деяких військових, які зараз на фронті. Крім того, у Білорусі зараз розпочали приховану мобілізацію. Людям починають приходити повістки, тим чи іним змушують людей у Білорусі йти на збори військові. Я вважаю, що готуються наступ. Коли він буде? Ближчий місяць чи знову в кінці лютого? Ми не знаємо, але людям, які не можуть швидко покинути ці дві області, повинні зараз задуматися і підшукати собі, де вони будуть деякий час перебувати, щоб зберегти своє життя, зберегти життя своїх рідних. Отаке побажання до вас.